випадково потрапив в руки, знайшли на якомусь горищі дерев'яний фотоапарат без об'єктива. Потім я, це було 90-й рік, вдалося датувати, що це кінець 19-го століття. І у нас є статистичний звіт в музеї копія з Київського архіву, що перше фотоательє в місті Проскурів було відкрито міщанином Матвієм Юргелевичем в 1870 році. Костянтин Жданов – хмельницький фотограф. У 1990 році почав колекціонувати фотоапарати. Спочатку з допомогою друзів зібрав домашню колекцію. Коли вона стала більшою, вирішив показати її хмельничанам. Так народилася ідея створення цього музею фотомистецтва. Улюблений експонат – ось цей фет. Костянтин Жданов каже, у колекції музею він займає особливе місце. Фет вироблений у 30-х роках минулого століття. І це один з перших українських фотоапаратів. Костянтин Жданов купив його за оголошенням в газеті. Дідусь прийшов і приніс фотоапарат фет з написом «Труд комуна імені Дзержинського, Харків» і номер 1252. Я вже тоді знав, що фет почали випускати в 34-му році. І за перший рік було випущено 1800 штук. Заради цього експоната варто було відкривати цей музей, тому що це перший серійно зроблений фотоапарат в Україні. Найбільше в колекції Костянтина Жданова фототехніки, яку виробляли в період Радянського Союзу. Цими фотоапаратами користувалися і аматори, і професіонали. Всього у музеї більше 3,5 тисяч експонатів. Серед них деталі до фотоапаратів, старовинні світлини. Колекція, каже Костянтин Жданов, постійно поповнюється. З унікальних ось ця робота. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Це художня фотографія. Чому? Подивіться. По-перше, модель перед тим, як фотографувати, був створений образ. Їй робилась зачіска, робилось плаття, ставилася ця поза, опущені очки. В той час, якщо ви подивитесь, всі фото обов'язково треба було дивитись в об'єктив. Це стилізація під якусь старовинну Грецію, під якусь картину або Рим. Аби прикрасити стіни музею, який був створений у 2010 році, Костянтин Жданов купував на ринках раритетні фото. Здебільшого це світлини, зроблені у 19-20 століттях. Усі фото студійні, вони відображають життя українців того періоду. Саме таку надруковану фотографію Костянтин Жданов вважає справжньою. У нас є камера цікава одного проскурівчанина, хмельничанина, Літвака Іосифа Ізраїльовича. Оця камера – це проскурівські фотографи, 5 поколінь, їй більше 100 років, німецька, варений дуб. 5 поколінь, більше 100 років нею знімали проскурівчан. І от він надав, його син відреставрував її і надав нам на збереження тимчасове. Так ось він, коли приїхав, це Йосиф Ізраїльович, вже поважна людина, йому вже за 80 років, з Ізраїля сюди в Проскурів, походив, подивився і сказав: «Хорошу справу робиш». Я яку? Питаю. Він каже: «Ти показуєш, що фотографія повинна висіти на стіні». В якомусь маленькому провінційному місті є осередок культури, осередок, який зразок для всієї України. Тут Костя Жданов це зробив. Колекція його – це скарбниця велика для України всієї. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.